словник, структуру, довжину речень, варіації, епістолярних форм. Ну, сьогодні в аулі нашого теологічного інституту вже четверта едиція цього симпозіуму біблійного. Це наукова конференція, присвячена тематиці Біблія в культурі світу. Ініціатором цих зустрічей є отець-професор Томаш Єлоник, професор папського католицького університету в Кракові Івана Павла ІІ. Опроч того, участь беруть біблісти, як і знані, так і молоді, які тільки стають на цю дорогу, з різних осередків. З того ж краківського, з нашого, львівського біблісти, і з Києва, і з Городоцької семінарії, які в тих своїх доповідях якраз спробують відкривати ті таємниці Божослову, над якими вони працюють, які переживають, якими моляться. Можна так сказати, теологія на Україні є молодою наукою. Дякуючи Богу, вже є прийняті певні закони, можемо так сказати, які дозволили визнати теологію як науку, бо до певного часу цього не було. Ну і сьогодні є певен пошук шляхів, як теологію далі розвивати, які впроваджувати в наукові інститути чи університети. Ще може зашвидко говорити про українську теологію католицьку, в такому якомусь поважному словозначенні, але про те, що вона розвивається, дає якісь свої плоди, про те, що ми маємо своїх науковців, які ще молоді, але вже йдуть такою солідною дорогою науки, то так є.